Одна людина загинула, 73 постраждали. 35 з них доправили у лікарню. Троє пацієнтів – важкі. Такі наслідки ранкової ракетної атаки росіян по середмістю Кривого Рогу. Попередньо ворог вдарив ракетою «Іскандер-К», повідомив в ефірі телемарафону речник повітряних сил Юрій Ігнат. Вибуховою хвилою пошкоджено кілька кварталів, понівечено майже 2000 осель та понад півсотні автівок. Щоб воно здохло. Горить йому в аду, в пеклі, і його всім дітям нового покоління. Від ракетного удару посеред місця Кривого Рогу постраждали квартири, приватні будинки, адміністративні будівлі та магазини. В епіцентрі вибуху була й невеличка кав'ярня. Ельвіра працює там баристою. Не було ніяких сигналів, не було ні свисту, нічого. Просто одразу якось бах. І все. І потім, як все в тумані, все сипеться. Єдине, що боялася, що другий раз буде. У кав'ярні, що стоїть через дорогу від місця влучання, потрощені вікна, прилавок та меблі. Це ужас, ви ж гляньте, все. І гіпсокартон підірвало, і повивалювало двері. І, ну, я навіть не знаю, що тут ціле залишилося. Вікна, алюмінієві рами, ну, повигинало дугою їх. Стекла повибивало. У цьому ж будинку на верхньому поверсі проживає пані Тетяна. Від вибухової хвилі в її квартирі обвалилася стеля та вилетіло вікна. У всій кімнаті стеля, штукатурка обвалилася і середина вікна вилетіла. Ми зараз її просто вставили, щоб не було дірки. Так, можете бачити, далі можете прийти. У момент вибуху жінка була вдома. З нею були її діти 3 та 9 років. Просто сильний взрив, ну, вибух і все. І потім, коли вийшла з кімнати, почала дивитися всі ці наслідки, всі ці руйнування. Була паніка, страх. Не стільки діти злякалися, скільки я, тому що невідомо було, чи ще буде вибух. Ми побігли в туалет, сховалися з ванної кімнати, тому що, ну, після того, як все це побачила, у мене був страх і паніка. Рашисти завдали ракетного удару близько 9 ранку, коли більшість містян вже були на роботі. Пані Інна – переселенка з Бахмута, працює в магазині. А я тут повинна була приймати зміну. Ну, що там, я кажу, у нього все-таки є якийсь ангел-хранитель, як говориться. Я пішла, як в туалет, туди, там дві стіни. І в цей момент, ну, ми навіть не слышали там ні звука, нічого. Взрив такий мощний, і на мене падає потолок. Все, я з перепугу немножко ділася, хоч тільки царапини, видно, я рождена в рубашці, як говориться. Думаю, сьогодні у мене другий день рождення. А якщо б я стояла тут, то всі в стекла, тобто я могла б з вами вже не розмовляти. Для постраждалих розгорнули штаби. Там вода, їжа та будівельні матеріали. Та отримати USB, хоч закрити этот, ну, окна позакривати, двері вхідні, все вирвало. Все вилетіло. Рятувальну операцію завершили за 3 години. Після цього до роботи стали комунальники. Ракетний удар понівечив майже 80 будинків, 14 адміністративних будівель, храм і єпархіальне управління, майже 2000 квартир та понад півсотні автівок. На місці події працюють комунальні служби міста Кривий Ріг, техніки, ну, як сил та засобів повністю вдосталь. Комунальні служби вже наводять порядки на вулицях. Також 70 людей отримало допомогу від психологів, тому що, ну, це шок-центр міста, приватні будинки, спальний район міста. На вечір допомогу лікарів отримали 73 людини. 35 з них ушпиталили, 3 пацієнтів важкі. У постраждалих вибухувало осколкові поранення тулуба, кінцівок та голови, повідомили у місцевому медзакладі. Ракетний удар росіян по Кривому Рогу забрав життя однієї людини. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».